У нас на сьогодні проходить відновлення ряд військовослужбовців, сухопутних військ Збройних сил України. Це військові частково і оперативна командування «Схід». І сухопутних військ ми не межуємо, це всі наші підлеглі. Тому я сьогодні за дорученням начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України вручу відзнаки командувача військ оперативного командування «Схід» військовослужбовцям, які віддали все, віддали частково здоров'я своє для захисту нашої батьківщини і сьогодні успішно лікуються і відновлюються в цьому медичному закладі. Нагороджені вони відзнакою командувача військ оперативного командування «Схід». Це безпосередньо командувача військ, тобто моя нагорода, відзнака.